Минуло кілька днів, як із державної установи Бердичівський виправний центр 108, що по вулиці Нізгорецькій, із місця роботи утік засуджений, тричі судимий Сергій Солоха, уродженець Києва, 1980 року народження. Другу добу його розшукують фахівці поліції та працівники виправного центру. На жаль, по гарячих слідах не вдалося затримати засудженого, каже старший інспектор групи по контролю виконання судових рішень виправного центру Володимир Піскун. 28 жовтня близько 17 години з контрагентського об'єкту ФОП «Муревич», що знаходиться по вулиці Білопільська, скоїв самовільне залишення засуджений до обмеження волі Солоха Сергій Олександрович, уродженець міста Києва, засуджений за розбійний напад. І на даний час розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачений статтею 390 Кримінального кодексу України. Засуджений відбував покарання за розбійний напад і незаконне зберігання зброї. Раніше судимий за зґвалтування. Попередньо, зазначають, може переховуватись у селі П'ятигори під Києвом. Був одягнений у чорну куртку і сині джинси. Під час утечі мав при собі чорний рюкзак. Фахівці пенітенціарної служби просять усіх, хто побачить цю людину, телефонувати 102 або за номерами виправного центру. Засуджений він раніше був також за злочини і за насильницькі, в тому числі і розбійні напади, і також за зґвалтування. Згідно законодавства існує процедура заміни покарання більш м'яким, і в порядку статті 82 Кримінального кодексу засуджені, в тому числі і за особливо тяжкі і за тяжкі злочини, мають можливість бути переведені до виправного центру для того, щоб пом'якшити їм режим утримання. Нині ж утікачеві загрожує до 3 років позбавлення волі. Зі слів старшого інспектора, на даний час в установі перебувають у розшуку 5 засуджених.